Хмельниччина б'є рекорди, принаймні в аграрній сфері. В області цього літа вдалося досягти найвищої врожайності ранніх зернових культур – 42 центнери з гектара. Наразі у розпалі збирання гречки і сої. Попереду кукурудза. Гречане питання з найактуальніших. Всі досі пам'ятають дефіцит гречки взимку 2011-го. Нагадаємо, тоді ціна на крупу у деяких регіонах України сягала 30 гривень за кілограм. Буде тих нарікань і не буде тих самих спекулятивних цін. Я думаю, що сьогоднішня така цінова ситуація на гречку, вона не буде вищою, чим була весною, але в розумних таких нормативах, в розумних цінах десь 15-15,5, ну, максимум до 16 гривень за кілограм. Не лишиться Хмельниччина і без цукру. Наразі до збирання буряку приступили 8 районів області. Проте це тільки розминка, говорять аграрії, для того, аби перевірити обладнання на цукрових заводах. Солодкі жнива наберуть обертів у другій половині вересня. Проте вже зараз можна прогнозувати суттєво вищу проти минулорічної врожайність. Гарний урожай на цукровий буряк. Майже 400 гектарів дає, 400 центнерів з гектар дає, це є досягнення наші, і я думаю, що, от, наприклад, в Летаві там і, можливо, таке, що буде і 500, і 550. У 2011-му на Хмельниччині працюватимуть 6 цукрових заводів – у Волочиському, Теофіпольському, Ізяславському, Красилівському, Старокостянтинівському та Шепутівському районах. Завод у Городку, ймовірно, запустить виробництво вже наступного року. Світлана Русіна, Дмитро Сорокін для «Подільської панорами».